Поруч із будівлею Забрізького обласного центру молоді 28 вересня відбулася презентація проєкту «Під відкритим небом Запоріжжя Public Space» – вільний простір для жителів та гостей міста, створений для організації заходів дозвілля за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Ми чуємо молодь, ми відправляємо запит до молоді і чуємо фідбек. І ось ми в один день просто почули фідбек про те, що в Запоріжжі, в регіоні практично немає публічних просторів. І для молоді немає місця, де збиратися. Особливо біля центру молоді це було просто їм конче необхідно. Ми дослухаємось до молоді, тому було прийнято рішення спробувати себе в грантових проєктах. Через карантинні обмеження організатори провели офіційну церемонію відкриття у стислому форматі із залученням незначної кількості відвідувачів. За словами керівника проєкту Костянтина Юхименка, загалом захід відвідало близько 200 містян. На жаль, ми не можемо прийняти більше людей через карантинні обмеження, тому багатьом ми були вимушені відмовити. Але ті, хто найпершим зареєструвався, виявив цікавість, вони були сьогодні допущені на наше відкриття. Ми дуже сподіваємося, що дуже скоро карантин завершиться і ми зможемо приймати абсолютно усіх. Під час презентації вільного простору для відвідувачів співали місцеві гурти, працювали кілька локацій із розважальною тематикою. Однією із зон для відвідувачів стала експозиція світлин проєкту «Яка твоя історія», котра також фінансується Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Маємо один інтерактивний стенд. Ви можете побачити, що тут є мапа міста, з якою можна взаємодіяти. І мешканці і мешканки Запоріжжя можуть підійти, відповісти на питання і помалювати на цій мапі, позначити свої місця, які вони показують гостям, яких вони приймають, наприклад, або які місця вони люблять найбільше і так далі. Це одна частина цієї активності. І інша частина – це саме ми запитуємо, які місця пам'яті в Запоріжжі є. І ми запитуємо містян, які місця пам'яті, вони знають Запоріжжя, тобто якісь сквери, вулиці, пам'ятники, меморіали. І ми тут даємо, у нас теж є місце, де можна помалювати, пописати, зафіксувати ці ідеї на стікерах. І щоб зрозуміти, яка історія, чия історія в місті, в публічному просторі представлена найбільше, а чия найменше, або чия взагалі не представлена. Відвідувачам також запропонували спробувати свої сили в оригінальному варіанті гри у монополію. Ця монополія запорізький варіант класичної монополії, але має ряд особливостей, оскільки тут представлено три міста. Це старовинний Олександрівськ, зараз місто Запоріжжя, Мелітополь, це Бердянськ. І та людина, яка грає монополію, він може стати монополістом якогось з цих міст в той період. Підприємства, які всі тут зроблені, це ті, які існували в період до початку 20-го століття, до 1921 року. Тому, граючи, також можна вивчити історію свого міста, побачити, а чим, якими, скажімо так, економічними плюсами це місто було багате. У планах організаторів завершити обладнання інфраструктури вільного простору до кінця жовтня. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.